Мої щирі вітання 11-класникам і всім випадковим глядачам каналу. Сьогодні говоритимемо, напевне, про одну із найцікавіших постатей в колі української радянської інтелектуальної еліти першої половини ХХ століття. Віктор Петров. Він же Ведо Монтович. Він же Віктор Бер. Літератор, археолог, автор кількох інтелектуальних романів. Претендент на звання першого українського постмодерніста, а також зрадник, чекіст і колаборант. А ще незалежний мислитель і жертва режиму. Невловима особистість, що відкидала довгу густу тінь. Його біографія має багато білих плям. Досьє письменника в спецслужбах і досі засекречене. А те, що нині відомо про нього – породжує нові й нові запитання. Тож, поговоримо про Домонтовича. Народився Віктор Платонович Петров 10 жовтня 1894 року в Катеринославі у родині священника. І до 8 років проживав у цьому місті. Згодом родина переїжджає до Одеси, де його батько, кандидат богослов'я Платон Петро, дістає місце законовчителя в реальному училищі. Хоча й надалі родина часто змінювала місце проживання слідом за роботою батька, усе своє життя Віктор Петров ідентифікував себе як киянина. 1913 року майбутній письменник закінчив Холмську чоловічу гімназію, а 1918 року – історико-філологічний факультет Київського університету. Навчався з майбутніми неокласиками Драйхмарою, Зеровим і Филипповичем у знаменитого професора Володимира Переця. Віктор Петров захистив диплом про поета пушкінської плеяди Язикова, за який здобув срібну медаль, і залишився в університеті як професорський стипендіат, простіше кажучи, аспірант. Це були перші післяреволюційні роки. У своїх філософічних спогадах Болетяна Лукроза Петров згадує їх як час, коли місто вмирало з невблаганною послідовністю. Але там же він запитує елегійно, чи буде ще колись на світі друга така соняшна, незрівнянно прекрасна весна, як ця голодна весна 20-го року. Духовний сан батька, а в 1920 році той був висвячений на єпископа Уманського і помер за нез'ясованих обставин через 2 роки, після революції міг стати суттєвою перешкодою на шляху кар'єрного зростання. Тому Петров скрізь називав себе сином учителя, що формально не було такою вже й брехнею. Втім, як випливає із матеріалів справи 1938 року, органи Держбезпеки були чудово обізнані з його справжнім бекграундом. У 1921 році він починає працювати в новоствореній етнографічній комісії Української академії наук. І уже у 1927-му стає її фактичним керівником. Його наукові інтереси у 20-ті можна було пописати як антропологічні. Не просто горщики і колядки, а вогнезрубна система хліборобства та хліборобський культ вогню, обрядовий фольклор календарного циклу та його общинно-виробничі основи. Петров очолює низку етнографічних експедицій. Наприклад, на Придніпров'ї, де метою було вивчення професійної субкультури дніпровських лоцманів, які проводили човни через Дніпрові пороги. У цей час вже велась підготовка до спорудження Дніпрельстану, сучасного Дніпро-ГЕС. І професія ця мала незабаром взагалі зникнути. Віктору Петрову вдалося не лише зібрати цінний матеріал, але й познайомитись із Дмитром Івановичем Яворницьким,
який на той час очолював паралельну археологічну експедицію на землях козацького Великого Лугу. Їх мало затопити згодом водосховище. І пізніше він дещо анекдотично зобразить Яворницького у своєму романі «Без ґрунту». Кінець 20-х років став часом максимального піднесення митця і науковця. Петров приятелює з українськими письменниками-неокласиками, більшість з яких не уникли, на жаль, сталінських репресій. Під псевдонімом В. Домонтович він пише романи «Дівчина з ведмедиком», «Без ґрунту», «Доктор Серафікус», а під прізвищем Віктор Бер – філософські та літературознавчі дослідження. Як і Валер'яна Підмогильного, його називають засновником жанру українського інтелектуального роману. Також Віктор Петров започаткував жанр романізованої біографії, видавши свої романи «Аліна і Костомаро» та романи «Куліша». Крім того, 1930 року Віктор Петров отримав докторський ступінь за наукове дослідження «Пантелеймон Куліш у 50-ті роки. Життя, ідеологія, творчість». 1922 року на запрошення свого друга Миколи Зерова науковець їде викладати у село Барашівку під Києвом. Там молодик знайомиться з дружиною Зерова Софією, яка стане його великим коханням на все життя. За однією з версій, саме щоб врятувати від сталінських репресій коханої друга, Віктор Петров у 1930 році почав співпрацювати з НКВС. Як би там не було, а 1935 року Зерова таки заарештовують. І в 1937-му розстрілюють як ворога народу. Цей факт надав підстави для версії непривабливої. Мовляв, Петров здав друга, щоб бути з його дружиною. На противагу цьому можна зазначити, Софія Зерова і Віктор Петров побралися тільки 1957 року. Якими були в цей час стосунки Петрова із органами держбезпеки, можна лише здогадуватися. Показовим у цьому плані є один епізод. У 1938 році його заарештовують і відпускають менш ніж за 2 тижні. Матеріали цієї справи є у відкритому доступі. І з них випливає, що від початку Петрову інкримінували контрреволюційну діяльність, шпигунство і саботаж в інтересах буржуазно-націоналістичних кіл. Це досить серйозні обвинувачення. Сухими після такого не виходив ніхто. І все ж Віктору Петрову вдалося. Він повертається до роботи. Відтепер у неї завжди буде таємничий бік. Наприклад, у 1939 році Петров їде на нещодавно анексовану Галичину. Право на такі поїздки мав лише обмежений контингент службовців, спеціалістів, яких відбирали із особливою пильністю. Із наступних років життя до нас дійшли уривки. Під час війни Віктор Петров опинився в окупованому фашистами Харкові, де видавав літературний журнал «Український засів». А в 1944-1945 роках був співробітником Українського наукового інституту в Берліні та став одним із засновників мистецько-українського руху МУР. У 1944 році Улас Самчук зустрічає нашого героя у Берліні у німецькій уніформі. Схоже, що він проходив у ній до самого кінця війни, після чого спокійнісінько виїхав у Баварію до американської зони окупації. Може видатися дивним, що до 1949 року майже ні в кого подібна карколомна кар'єра не викликала запитань. Але варто пам'ятати, що у таборах для внутрішньо переміщених осіб було чимало вільних і невільних колаборантів із нацистським режимом. Тож, власне, і чуже минуле
вони для своєї власної безпеки воліли не ворушити. Кінець 40-х років – другий найбільш плідний етап творчої біографії Петрова Домонтовича. Цього разу до його роздвоєної особистості додається третя іпостась – Віктор Бер, автор історіософських роздумів над руїнами. Бер Петров намагається дошукатися причин морального краху людства і доходить висновку, що такою є сама сутність історії. Епохи змінюють одна одну катастрофічно. Тяглості між ними нема. Людині, якій випало жити на переламі, суджено побачити, як всі цінності та ідеї першопочатки однієї епохи розвіюються. Поняття та навіть фізичні закони втрачають зміст. До 1949 року професор Петров у Мюнхені викладає етнографію в Українському вільному університеті. Редагує літературно-мистецький журнал «Арка», читає в Богословській академії патрологію. Це один із розділів богослов'я. І навіть пише відверто антирадянське. Цитую. «Українські культурні діячі – жертви більшовицького терору». Кінець цитати. 18 квітня 1949 року Петров із Німеччини загадково зник. І лише через кілька років з'явився в Москві. Це найбільш утаємничений період у житті розвідника. У Київ професорові Петрову дозволили перебратися лише 1956 року. А до того з Москви летіли скупі на емоції листи коханій Софії. З'єднали свої долі вони після 35 років знайомства на сьомому десятку життя. У Києві Віктор Петров влаштувався в Інститут археології. Оскільки відповідні документи у воєнні роки були втрачені, йому довелося знову захищати докторську дисертацію. Помер Віктор Платонович у 1969 році. Похований із військовими почестями на Лук'янівському цвинтарі в Києві. Софія Федорівна Зерова пережила свого чоловіка на 16 років. Померла 1985 року в 95-річному віці. У Київському архіві зберігаються понад 300 листів Віктора Петрова до Софії Зерової за 1943-1956 роки. До недавнього часу твори Віктора Петрова Домонтовича видавалися тільки за кордоном. У Радянському Союзі лише кілька монографій та наукових праць. І лише наприкінці 90-х років минулого століття побачили світ книжки письменника Віктора Домонтовича. І активно видаються вони останніми роками. Інтерес до особистості доктора Парадокса, як називали професора сучасники, постійно зростає. Адже йому вдавалося поєднувати, здавалося б, несумісні речі – кохання і філософію. Виявилося, що такий тандем є цілковито життєздатним. От тільки яким буде фінальний твір – любовним чи філософським? Першими західноєвропейськими інтелектуальними романами були «Гра в бісер» Германа Гессе та «Чарівна гора» Томаса Манна. Саме їх автори започаткували роман, головним героєм якого є інтелектуальна особистість, наявні складні філософські роздуми та теоретичні висловлювання, що зіставляються із конкретними життєвими ситуаціями. Одним із основоположників жанру інтелектуального роману в українській літературі був В. Домонтович. У його романі «Дівчина з ведмедиком» відтворено українську дійсність 1920-х років. Це час стрімких трансформацій, коли спокійний плин життя минулого століття змінюється динамічною модерною епохою. Зміни відбулись не лише в суспільстві, а й у сфері побуту та людських стосунків.
Новий світ стрімко розширював свої межі. Але й старий постійно нагадував про себе. За своїм вихованням, головний герой роману Іполіт Варецький цілком приналежний до того старого світу 19 століття. Він опинився на кордоні, а ланкою, що сполучає героя з новим світом, стає його учениця Зина Тихменєва. Хоча ці двоє живуть в одному часі, вони насправді належать до зовсім різних епох. Він живе у світі патріархальних цінностей. Зина ж – людина нової доби. Їхні погляди на шлюб кардинально відрізняються. Дівчина відмовляється від заміжжя, бо, на її думку, це не потрібна угода, що вбиває почуття і перетворює стосунки на звичку. Іполітові Миколайович такий життєвий підхід видається дивним і незрозумілим. Саме через тему кохання автор піднімає важливу філософську проблему існування людини на зламі епох. Він розкриває внутрішній конфлікт людини, що опинилась поза своїм часом і усвідомила свою зайвість і непотрібність. Тож сьогодні ми говорили про багатогранного і таємничого Віктора Петровича, чи то пак Ведо Монтовича. Простежили його життєвий шлях та з'ясували особливості жанру інтелектуального роману, одним із основоположників якого в Україні був Ведо Монтович. У наступному відео ми звернемося до сюжету роману «Дівчина з ведмедиком». На цьому будемо завершувати. Дякую за вашу увагу! І сподіваюсь до нових зустрічей.